У Сумах змагаються дві петиції – одна за знесення, інша – щоб залишити на місці пам'ятник Ярославу Мудрому. Обидві набрали необхідний мінімум голосів, щоб їх розглянули чиновники міської ради і винесли рішення. З'явитись воно має за два тижні. Хто за такий пам'ятник, а хто проти, розкаже Олена Рашевська. Петиція про демонтаж пам'ятника Ярославу Мудрому з'явилася на сайті петиції 12 листопада. Її автор, колишній головний архітектор Сум Сергій Вінтоняк, говорить, що пам'ятник зведений незаконно. Перше, це має бути постанова Кабінету міністрів про встановлення такого пам'ятника. І далі по процедурі. Рішення органів місцевого самоврядування, потім розгляд на містобудівній раді, обговорення з громадськістю і далі по пунктах аж до введення об'єкта в експлуатацію. Це все у законі прописане. Нічого з цього не було зроблено. Наступного дня після появи петиції про демонтаж пам'ятника з'явилася петиція про його захист. Її автор Віталій Кацов зазначає, що кожен пам'ятник – це витвір мистецтва і має право на існування. Це заслужений історичний діятель. Це заслужений історичний діяч, приклад для багатьох українців – мудрий князь. Мені, як городянину, дуже подобається, що тут з'явилася така скульптура. Наскільки я знаю, гроші з бюджету не виділяли, тобто були меценати, які зробили місту подарунок. Кажуть про пропорції? Так, скульптор, як художник, побачив його таким, чому б ні. Зносити – не будувати, зносити – завжди можна. Чому б ні? Сносити, ламати не строїть, сносити завжди можна. Головний архітектор Сум Андрій Кривцов відмовився коментувати появу пам'ятника Ярославу Мудрому. Раніше розповів Суспільному, що порушення процедур були. Було прийнято рішення виконавчого комітету, була проведена комісія, але далі, як він з'явився, то не можу коментувати, тому що я ніякого відношення до цього не маю. То, що процедурно ми провели, по комісії провели, було звернення, я ще раз повторююсь, то там були певні матеріали, потім повинні були певні кроки зроблені, але, на жаль, цих кроків не зробили, і він яким чином там з'явився. Ми попросили професійного скульптора Олега Прокопчука, автора пам'ятника жертвам Голодомору та Івану Кожедубу у Сумах, оцінити новий пам'ятник, його пропорції. Він показав нам ескізи сидячих постатей, якими вони повинні бути за класичними канонами, і порівняв їх із пам'ятником Ярославу Мудрому. Він повинен мати якісь класичні пропорції, а там вони не витримані. І видно, що скульптор не професійно, без професійної освіти зробив цей пам'ятник, мабуть, дилетант. Один розмір голови вкладається в розмірі постаті 8 разів. Це класичний такий. Ну, а там, звичайно, виходить, що він як головастик, голова велика, гомілки маленькі, тулуба нема, таз пропав. В цілому, якщо подивитись, то справляє таке гнітюче враження, що це карлик. Сів карлик на стілець маленький. Обидві петиції щодо майбутнього цього пам'ятника зараз на розгляді у міській раді. За два тижні авторам мають надати відповідь. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.